13:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр» – інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! 10 та 11 травня вперше у Хмельницькому відбудеться фестиваль оркестрових шоу-програм. У програмі фесту – вуличні концерти та батл кращих духових оркестрів. Про це повідомила директорка агенції розвитку Хмельницького Леся Герасимчук. Стояло завдання, як зробити так, щоб це була не банальна хода оркестрів, яку ми зазвичай бачимо на вулицях міста, а щоб перетворити це в яскраве видовище, щось таке феєричне, щоб залучити значно ширшу аудиторію. Сьогодні опівдні музиканти та мажоретки провели технічну репетицію вечірньої програми з назвою «Місто не спить». Що чекає на глядачів арт-шоу, дивіться далі у сюжеті. На фестиваль приїхали оркестри та колективи мажореток з України та Угорщини. Саме колективи мажореток та їхні здобутки, каже начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков, наштовхнули на думку проводити перший в Україні фестиваль у Хмельницькому. В місті Хмельницькому є єдиний в Україні професійний колектив мажореток «Альфа», який представляє на міжнародній арені власне нашу державу. Ну і без сумніву досвід Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру, оркестру Нацполіції в Хмельницькій області і наших мажореток, які є безпосередніми учасниками міжнародних фестивалів схожого типу, привів нас до того, що ми вирішили зробити у Хмельницькому такий фестиваль. Диригент Національного президентського оркестру Максим Гуса каже, українцям зараз необхідне мистецтво, тому оркестр не приймає запрошень за кордон, гастролює Україною. Зараз такий час, що мистецтво потрібне нам тут. Звичайно, якщо є запрошення, ми приймаємо їх і беремо участь у фестивалях або інших мистецьких акціях за кордоном, але з останніх кілька років ми більше працюємо в Україні, оскільки ми розуміємо, що культура зараз мусить піднімати, підтримувати нашу націю. Ми вийшли з такого постсовєтського пещерного сприйняття духової музики як виключно масового мистецтва, музика для... Не те, що паркова музика погана, вона добра, але коли весь жанр сприймається виключно в цьому ключі, це дещо однобоке ставлення. Ми, в свою чергу, робимо все для того, щоб духове мистецтво сприймалося як елітарний жанр взагалі музичного мистецтва. Музиканти духових оркестрів виконуватимуть твори українських та зарубіжних композиторів, мелодії з відомих кінострічок і під час дефіле. Музикант Чернігівського військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України Михайло Новачук, який грає на інструменті з назвою «Сюзафон» вагою 10 кілограмів, каже, до таких виступів звик. Для походу, для дефіле це багато краще носити, ходити з ним і грати. Начальник та художній керівник Чернігівського центру Ігор Кішман повідомив, брати участь у фестивалі, де виступають колеги з України, корисно. Це завжди плюс, тому що постійно для себе почерпаєш щось нове. І, можливо, навіть є такі моменти, що і щось запозичаєш в свою практику. О 17-й годині оркестри, мажоретки та барабанниці рушать від Глибідь Плази сюди, на цей майданчик біля кінотеатру Шевченка. Тут о 21-й годині розпочнеться вечірнє шоу «Місто не спить». Завтра перше арт-мажор-шоу продовжиться. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр». Додаткові тролейбуси курсуватимуть 10 та 11 травня у Хмельницькому у зв'язку із проведенням фестивалю оркестрів. Про це повідомив директор міського комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, додаткові тролейбуси курсуватимуть з 23:30 за напрямками мікрорайон Озерна, автостанція номер 1, до зупинки завод «Катіон» вулицями Інститутської та Львівське шосе, мікрорайони Раково, Гречане, Дубове. Вартість проїзду становитиме 10 гривень. Прощання із загиблим військовим Володимиром Ковалем відбудеться завтра, 11 травня, о 14:00 у Хмельницькому будинку ритуальних подій на вулиці Толстого. Про це повідомила координатор Центру допомоги учасникам АТО в області Наталія Дзекар. Нагадаю, 8 травня на сході загинув військовослужбовець з Хмельницького. Це командир відділення 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Загинув він від важкого поранення під час обстрілу під Павлополем Донецької області, розповідає Наталія Дзекар. Військовому було 51.
На Південному Бузі чоловік ловив рибу сіткою. Про це повідомив керівник рибоохоронного патруля області Андрій Полудняк. За його словами, інцидент стався поблизу селища міського типу Меджибіж Летичівського району. Рибак завдав збитків рибному господарству у розмірі 748 гривень. Чоловік зловив 44 рибини. Нагадаю, з 1 квітня на Хмельниччині діє нерестова заборона. За перший тиждень травня порушники завдали збитків рибному господарству області на суму 3646 гривень. Додає Андрій Полудняк. Інспектори зафіксували 11 порушень, 5 з яких грубі. Загалом вилучили 20 кілограмів риби. Сьогодні стартувала ралі-фортеця-2019 у Кам'янці-Подільському. Це спортивне міжнародне змагання, повідомляє заступник міського голови Кам'янець-Подільської міської ради Вадим Савчук. Участь у ралі беруть екіпажі 6 країн світу. На сьогоднішній день вже зареєструвалося близько 45 екіпажів. З Польщі, з Литви, з Латвії, з Німеччини, з Чехії, плюс українські екіпажі. Вже рівно 45 екіпажів є, які будуть змагатися. Це Кубок України. Сьогодні проходить цілий день реєстрація учасників в міській ратуші в старому місті. Ралі-фортеця триватиме 3 дні. Сьогодні реєстрація учасників. Завтра та в неділю – змагання, додає Вадим Савчук. В неділю вже наступний етап проведення гонки буде відбуватися в Кам'янець-Подільському, в Донецькому районі. Це села Вербка, Сахкамінь, Гуменці, Маків, Балин. Також по схемі з 9 до 6 години цілу неділю будуть проходити змагання. А вже урочисте нагородження переможців буде відбуватися в неділю з 5 години у нас в старому місті на Ратушній площі. Мотобольні команди сьогодні розпочинають змагання Кубку України в Кам'янці-Подільському. У них бере участь Кам'янець-Подільська мотобольна команда «Поділля Мотор». Її тренер Павло Відлацький каже, ставить перед гравцями завдання посісти 3-е місце. За його словами, у минулому сезоні в Кубку України команда була на останньому місці. Мотобольна команда «Поділля Мотор» – наймолодша в Україні. У її складі – гравці з Кам'янця-Подільського та району. Наймолодшому – 15 років, найстаршому – 22. Тренер каже, не залучає іногородніх чи вікових гравців, бо команда має бути місцева. За 2 роки після її створення тренер ставив перед гравцями одне завдання – набути досвіду і втриматися в національних змаганнях. Павло Відлацький каже, цей етап розвитку команда вже пройшла. Кожен сезон робимо роботу над помилками, а цей сезон запам'ятався тим, що у наших ребят ярко виражений прогрес в ігрі. На нас почали настраюватися, це вже плюс. Нас почали замічати. Підтверджує це і капітан команди. Вже другі гравці самі говорять, що підросли, молодці, що якщо буде в такому дальшому русі, то ви будете показувати і будете займати гарні місця. Плани, щоб зіграти, хоча б якісь призові місця займати. Говорить про це і тренер команди. Задача вже буде одна, треба підніматися з 5-го місця вже вище, як вийде. 4-те, 3-те, треба вже йти вперед, тому що в таке час, що треба вже щось вигравати, радувати своїх зрителів. Підготовка до змагального сезону починається з ремонту спортивних мотоциклів. Ми тренуємося круглий рік, зимою і навіть як дощ. Мотоцикли ремонтують часто, каже тренер, бо мотобольні ігри жорсткі. А мотоцикли такі коштують приблизно 7 тисяч євро один. На сезон вистачає мотобольного м'яча вартістю 100 умовних одиниць. Та тренер каже, мають усе необхідне. Зараз у нас 10 мотоциклів і ми маємо можливість тренуватися. Зустрічі Кубку України триватимуть впродовж 3 днів, а 13 травня в Кам'янці-Подільському стартує чемпіонат України. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля-Центр». Сьогодні о 15-й годині зустрічатимуться мотобольні команди «Восход» міста Вознесенськ Миколаївської області та «Дружба» Полтавської області. А в 17-й Кам'янець-Подільський «Поділля Мотор» гратиме з минулорічним чемпіоном України командою Полтавської області «Нева». Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!